нього поїхати. А то буде безпечно, напевно. Та привезти його сюди. Та ну він просто вважає, тут населення мало. Ніхто не їздить туди, йому да, тут в нього основне центр. Там, да. Тут. А тут воно ніхто не бачить, що далі. Вони собі так проголосують, хто проїде до річки, раз там бути. Та він все мотивує тим, що всі тут заможні, всі той, і на тебе, і на мене. Заможні страшне. Ага, ви підбрали за все время. Товар, блядь, вони не нужні, без них можна жити. Просто від тебе йде жаткати. Хорошо, якщо ми в цьому году за все засипемо щебнем, на следующий год на що нам надіятися, Олександр Олександрович? Якщо ми щебень там на горі засипемо, щоб якось цю зиму пережити, то цю зиму вже у нас не виходить ні зацементувати, ні забетонувати. Що тоді на следующий год? Давайте доживемо. Я вже перед цим сказав, я не люблю брехати. Весною це обов'язково, ми цю дорогу включимо, ну, читаю роботу. Але сюди треба і не 1 мільйон. Дороги тут хороші, не буде ніколи. Ви це розумієте без мене. Через те, що гора движеться, гора дихає. Коливання зерно і поверхні відбувається, як би хотіли і що би не хотіли. А хороша дорога тут була. Отут був жолоб, він йшов аж вниз. Тут була дорога ідеальна. Ну і де ви були, як ті жолоба перестроїли підставки? А що де там? Ви були, не скажіть? А зараз я на сьогоднішній день нічого не можу вам відповісти конкретно. Обіцяти, значить зробити. Зробити на сьогоднішній день тут неможливо нічого. Логічна дорога була, поки сюди вона. У нас дорога, так, дійсно була. Поки не поставили ті лежачі поліцейські. І воно, виходить, вони там шворували, тільки дощ починається, вони бігом накидають і ставлять машин. Щоб туди ніхто не прийшов, не роздовбав, щоб їм не йшла вода. Зараз підемо, подивимося. А по весні, хлопці, його треба все оце знімати, якщо щось робити. Робити 200 метрів, 100 метрів, ну робити так, як треба. Якщо ми тут зверху приляпаємо, при тому, воно таке буде на слідуючий рік те саме. Я ж повторюю, через те, що це гора, скло. Не дивися до мене, пожалуйста. Я тебе прошу. Тут, ну, якщо її так можна назвати, унікальність в тому, що тут ми не можемо ні в яку іншу путь поїхати. Ось вона одна сюди і одна на низ. Іншого варіанту виїхати. Просто у нас була друга дорога. Ну, якби інший якийсь варіант був, то мог їхати. А ти теж була сюди. Хорошо, стань тут. Те саме питання до вас, ваша відповідь. Моя відповідь – обіцяти включення нас до бюджету, ремонт капітальний вулиці з водовідведенням. З вас зараз керівника ніхто не робить, щоб ви там завтра зробили дорогу, ми це розуміємо. Люди до цього часу і при Єсипові, і до вас не зверталися з такими нагальними проблемами, коли могли справитися самотужки. Всі ось люди збиралися своїми грошима, ніхто не біг в першу чергу в міськраду. Тому що ми розуміємо, що та проблема так. Всі ставали дружно і ліпили. Поліпили, зробили, 2-3 роки вона стояла, ми не ходили, не бігли нічого в міськраду. Всі робили своїми силами. Ми почали звертатися тоді, коли вже просто ми не в змозі справитися самі. Це по-перше, а по-друге, з Чернишевського, з водовідведення зубта пішла вода. Такими потоками, з такими дощами. І просто зрозуміли, що якщо ми його все рівно зробимо, його здере водою. Я перебіг трошки. Нас дуже сильно інтересує ваша думка як спеціаліста. Що ви по цьому поводу? Ну я не спеціаліст, я сказав. Ну ви все більше стикаєте. Просто сказати вам, що повністю ця дорога буде зроблена аж туди на низі, туди, де нужні люди побрали дорогу і так далі, я не можу. Через те, що це буде неправда, це буде брехня. Але що частину ми цієї дороги робити поетапно, я це можу вам пообіцяти і це буде зроблено. Це раз. По-друге, зараз що-небудь тут робити немає ніякого сенсу. Це буде просто очередна дурниця.
оце любе, будемо просто окозамилювання і. А поліцейські то юброти? Поліцейські, зараз подивимося. Оце 40% усієї води попало сюди. Добавилось до тієї, що було. Звичайно, благодарю, бо вони туди не пустили. Ну так. Я не дуже розумію, то от вони взяли, настелили його, він є, усе благополучно. Але якщо ми підемо зірвом, це буде уголовно наказує. Чого? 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 То порча імущество, є закон. А це адвокат, ми імущество. Ми це гонали. Називається свісти грицько, бо в мене губи постріпаються. Хтось може вам прийти і так сказати зробити. Так само як стелили, так само і брати. Нема ніде, ніхто не стелив поліцейських згідно прийнятого рішення виконком і сесії. Ні одного поліцейського по місту нема. Ну і що ми надумали? Що ми будемо далі робити? Як ми зіму тут переживаємо? Як би ми не збирались і що б ми не робили, є можливості людські і адміністративні, і бюджетні. Правильно? Правильно. Як би і штанів хто не вистрибував, все одно воно є факт того, що до нас робили, що ми робимо, що і після нас робили. Тому я ще раз скажу, це зараз зробити я вам не обіцяю. Я просто не зможу фінансово, як міський голова. Просто сюди всі гроші пустить. Ну, не чекару треба зайти, ми зайдемо поліцейським і з водою теж йде з вулиця. Ось зараз піднімемося і подивимося. Пішли і подивимося. Розвертайтеся. Мені нужна підстава, я прийму рішення, чи не я, а виконую. Бюджет міста 7 мільйонів, всього на всього. Якщо нема більше питань, я змерзне менше, ніж ви, давайте розходимося. Хорошего вам настроєння і всього доброго! Хорошего вам настроєння, здоров'я главное! Хорошего вам настроєння, главное – це здоров'я, ви держите здесь, просто денег нет. Опа! Хорошего вам настроєння! Хорошего вам настроения. Осенью увидимся. Хорошего вам настроения.